Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У парламенті Молдови силовики проводять обшуки 20 серпня. Просто вночі пишуть, що по всій Молдові облави та перевірки вишуковують зрадників та колаборантів після смертельної стрілянини та замаху на Санду, про що замовчують ЗМІ. Офіційно про те, якої справи стосується обшук, не повідомляють. За даними джерел Радіо Свобода, розслідування ведеться у справі про шпигунство щодо голови юридичного парламенту департаменту Молдови на Креанге. За словами співрозмовників, чиновник був спійманий на місці злочину, коли передавав інформацію співробітникам посольства Росії у Кишиневі. В той же час телеграм-канал «Молдавський кур'єр» пише, що 15 хвилин тому в небі Тирасполя молдавани збили транспортний Іл-76, російський, який прибув туди з території Угорщини. Летів за урнами та пропагандистами бюлетнями. За даними телеграм-каналів, загинуло 54 чиновника та весь екіпаж. Інформація перевірена. Втім, сепаратисти Тирасполя уже зайшли чорний ящик та деякі фрагменти літака. Вчора ввечері ж на території Тирасполя нібито був атакований військовий гелікоптер та військова влада Придністров'я поки нічого не звинувачує, але після виборів Кремль починає шатати нову країну. Українські сили відслідкували падіння літака та тримали на контролі ситуацію. Кінець серпня стає все більш критичним, не Курицьком єдиним, як то пишуть. Вважає, варіант захоплення Путіним Молдови існує. Якщо весь все буде сплановано справді професійно, дуже швидко може відбутися процес заведення до самого Кишинева незаконних військових формувань з ізоляцією на півночі та півдню. Всі подробиці розповів військово-політичний глядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ми знаємо, що це союзні між собою країни, історично так склалося, споріднені. Але Румунія обмежена юридично. Це країна Північно-Атлантичного альянсу. Вона без узгодження і погодження зі своїми колегами не може здійснювати жодних дій на території іншої країни, каже експерт. Своєю чергою незаконні військові формування, хоча й становлять якоїсь масштабної серйозної загрози для України, але вони є серйозною загрозою для Молдови. Тому що, як би дивно, це не лунало, але вони більше боєздатні та більш підготовлені, ніж армія Молдови. Якщо це буде дуже швидкий проривний якийсь маневр, а з ізоляцією центральної Молдови, з безпосереднім охопленням Кишинева, то в них цілком можливо реалізувати такий сценарій захоплення влади, зазначив Коваленко. За його словами, якщо все це буде дійсно сплановано професійно, дуже швидко може відбутися процес заведення до самого Кишинева незаконних військових формувань з ізоляцією на півночі та по півдню. Особливо легко їм вдасться ізоляція по Гагаузі, бо Гагаузія – це також проросійська така територія і фактично з Придністров'ям девізом може стати об'єднання двох проросійських територій, об'єднання двох лепрозоріїв. Також може бути задіяна велика ватна компонента та там багато проросійського населення, зауважив експерт. Він додав, що їх можуть напередодні навіть завести до Кишинева. Проросійські партії типу ШОР можуть влаштувати якісь такі масштабні події для хаотизації соціальної ситуації в країні. І саме під оцю хвилю нібито якихось мітингів, протестів тих громадян Молдови, які бажають також доєднатися до Росії, може бути влаштована і масштабна операція із захоплення влади. Тому в такій ситуації, наголосив Коваленко, Молдові треба тримати руку на пульсі і в разі чого звертатися до України по допомогу, тому що Україна у цьому питанні може набагато швидше, ніж будь-яка інша країна НАТО, підкреслив експерт, допомогти. Країни НАТО будуть тиждень, два тижні, місяць висловлювати стурбованість, збирати різні там особізи, пити каву засмучені, а діяти треба буде дуже швидко, тому що все може вирішитися за 48 годин, навіть і швидше, резюмував він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!